Я була на роботі, діти були вдома, самі були, так що я дуже переживала, поки працювала. Так що дуже страшно було. Переживала за дітей дуже, дуже. Поки додому доїхала, я дуже плакала. Дуже розрушений, центр розрушений, дачний взагалі дуже. І їхали, мене брат відвозив додому в село, то ніде нікого, навіть собаки не було. Навіть собак ніде не видно було, дуже страшно було. Переживала за те, щоб скоріше додому доїхати, бо комендантська година почалася, і щоб він повернувся свій додому теж. Дякую, звісно, за допомогу Рінату Ахметову. Йому всього на краще. Бомбили без кінця і краю, по вулиці танки мотали, поки їх не вигнали. І все. Ви бачили, центр розбитий, все побите, а дачного взагалі немає. Ото так. Ніде не ховалась. Лягала на диван між товстими стінами, вкривалась головою, щоб не чути, лежала. А куди тікати? Куди? Погріб є в мене. Погріб я не знаю. Страшно мені було. А якщо завали? З хати може витягнути, а з погріба ж точно не витягнуть. Большое і йому, спасибо. І всім його колективу за таку помощь. Дай Бог вам здоров'я і їм. Спасибо велике.